Вітаю вас в ефірі програма «Діалоги». І сьогодні ми спілкуємося із Костянтином Вінниченко, помічником уповноваженого президента України з питань реабілітації учасників бойових дій, ветераном АТО, добровольцем, громадським діячем уже після того, як ви повернулися. Доброго дня! Вітаю вас! Дуже рада сьогодні з вами познайомитися, зустрітися і поговорити справді про важливі речі, про речі, які не можна забувати і про які не можна мовчати. Розкажіть, будь ласка, спершу, з чим ви прийшли до Закарпаття, з якої нагоди? Ви знаєте, я спершу хочу подякувати всім закарпатцям за те, що вони запросили, щоб ми приїхали. Ага. Це дуже чудовий край. І чудовий край в тому, що закарпатці – це люди, це в більшості вільні люди. І це люди, які шанують свою культуру, шанують свою власну ідентичність. Люди, які дійсно сторіччями вони воювали і боролись за віру і за свою культуру, і особливо за свою землю. Господарювати, панувати на своїй землі для закарпатців – це дуже було важливо. І тому сьогодні ми завітали до Ужгорода, до Мукачева з приводу того, що на сьогоднішній день відбувається величезний вибір в нашій країні. Ми будемо найближчим часом вибирати не тільки президента України, а ми будемо обирати головнокомандуючого. І для мене, як ветерана АТО, як учасника бойових дій на сході України 2014-2015 році, першого добровольчого батальйону, це дуже важливо. Чому це важливо? Тому що перші добровольчі батальйони, вони були сформовані на Майдані. І на Майдані, коли люди дійсно відстоювали свої переконання, вони відстоювали саме гідність і свободу. І це вперше було, коли люди з розумінням прийшли до того, що президент втікач Янукович, він не тільки забрав себе, забрав свою родину, він забрав величезні статки. І ми зрозуміли про те, що всі склади, військові склади, вони були порожні. І саме завдяки добровольцям, завдяки першим, хто пішов боронити нашу землю і захищати територіальну цілісність України, саме ті люди, вони відчули саме на собі цю відповідальність. І ця відповідальність – це не просто пошук правди, а це розуміння правди. І саме я згадую, коли наприкінці останніх днів Майдану, коли перебувала велика кількість журналістів іноземних в Києві, і французький філософ Леві, він сказав, що, ви знаєте, дійсно, українці, вони вже вміють боротись за свою свободу. Тепер їм потрібно навчитись боротись за правду. І ви знаєте, всі ці часи з Майдану ми постійно всі боремось за правду. А яка на сьогоднішній день правда? В Україні йде війна. Так. І це найголовніше. Приховують російська пропаганда в усьому світі, що російських найманців там немає, російської зброї немає, немає військових. Але ми споглядали про те, що величезна кількість гуманітарних конвоїв, так би мовити, гуманітарних, величезна кількість бойової техніки, величезна кількість військових знаходиться там. І вже 5 років це справжня війна. І наша місія – довести всім, що сьогодні більше 10 тисяч захисників України, які не повернулись до мирного життя, більше 20 тисяч хлопців, які боронили нашу територіальну цілісність, вони отримали різні форми поранень. І це не громадянська війна, це не конфлікт. Це російсько-українська війна. І наша місія – сказати цю правду. Найважче було тоді, коли все починалося. Ви це все бачили на свої очі, пройшли через це. І, власне, чи можете ви зараз сказати, що зараз відбувається в країні? Який стан справ зараз в нашій політичній, можливо, сфері? Ви знаєте, війна за цей час, вона вже перейшла і на мирне життя. І всі ці брехливі, всі ці неправдиві, всі ці фейки, вся ця інформація, яка лється з різних сторін завдяки російським джерелам, вона дуже збиває багато людей.
І вона збиває не тільки від того, що йде війна, вона збиває в цивільному житті. І на сьогоднішній день дуже важливо аналізувати. Аналізувати кожну інформацію, що це відбувається. Тому що, ви знаєте, в 21-му сторіччі дуже багато є такої зброї, яка впливає на наш людський мозок. Але в 21-му сторіччі ми вже теж маємо і освіту, і власний досвід, і ми маємо вже аналізувати, що відбувається навколо нас. І головне – це не довіряти брехні і неправді. Тому що завтра буде інше життя, якщо ми схибимо. І це життя буде наших дітей, наших онуків. І як нам жити, це від нас залежить. І коли люди говорять, що від мене нічого не залежить, ні. Неправда. Від кожного з нас залежить кожний голос, кожен крок, кожен правдиве слово. Розумієте, всі ці позиції, вони стоять на тому, що постійно потрібно думати про те, що де правда. Постійно аналізувати і ставити під сумнів, тому що сучасні інформаційні війни, сучасні боти, сучасні всі ці фейки, вони дійсно для тих людей, які просто віддають якусь секунду, сприймаючи цю інформацію емоційно. Але ми ж з вами розумні люди і повинні розуміти про те, що ми своїх дітей навчаємо аналізувати, ми своїх дітям говоримо, постійно все піддавай сумніву, постійно будь-яка інформація, яка стосується твого життя, твоїх близьких, твоєї країни, твоєї культури, все це потрібно з розумінням до цього ставитися. І все ж, війна зараз триває, за Україну борються чимало чоловіків, хлопців. Розкажіть, будь ласка, саме про програми, які повертають бійців після до мирного життя. Я хочу сказати, що дійсно сьогодні за 5 років на захисті нашої держави дуже багато не тільки хлопців, а й дівчат. Вони брали зброю, і це дійсно мужні наші громадянки, і ми вдячні всім, і хлопцям, і дівчатам. Ви дійсно неймовірні, і дякуємо з великою шаною і повагою. Але коли повертаються до мирного життя, дійсно, коли людина йде на війну, людина навчається розумінням правилам війни. Що, як діяти, в якій ситуації, як реагувати. Коли людина повертається з війни до мирного життя, тут вже правила життя. І дуже складно перейти з розуміння правила війни на правила життя. І тому працюють на сьогоднішній день і створюються різні проекти, різні програми, як місточок між цими двома різними ситуаціями – війна і мир. Це не просто перейти, це не просто перезавантажитись, це не просто сказати собі, що в твоєму житті просто була війна, були втрати, була біль, були різні кров, були дійсно різні ситуації, які ми споглядали. Ми не можемо цього забути. Ми з цим повинні жити, але жити так, щоб дійсно було комфортно іншим людям. Тому це дійсно програми психологічної адаптації і на насамперед, найкраще себе показують програми фізкультурно-спортивної реабілітації. Чому саме ці програми? Тому що вони зрозуміли всім. Дуже багато часу для учасників бойових дій психолог, це було дуже так, вони ставились до фахівців скептично, обережно і не дуже довіряли. І дійсно, тому що в нашій країні не сильно розвивалась психологічна реабілітація, психологічні програми. І завдяки війні саме ці програми, вони стали на сьогоднішній день доречними. Тому що суспільство визнає, що самостійна людина після набуття величезного досвіду в критичній ситуації, не кожна людина може вийти з цієї ситуації. Йому потрібен фахова підтримка, фахова допомога. І тому вже визнаються саме ці досвіди фахівців, міжнародних фахівців, які долучаються для перенавчання наших фахівців по міжнародних програмах завдяки Трастовому фонду Україна-НАТО. І ми бачимо, що є результати. Але фізкультурно-спортивна реабілітація – це ті програми, які зрозуміли кожному бійцю. Це програми, коли кожен з учасників бойових дій обирає
притаманний саме йому вид спорту. І тому на сьогоднішній день ми бачимо, як сильно розвивається легка атлетика, сильно розвивається футбол, сильно розвивається кросфіт, пауерліфтинг. Стрільба з луку теж має вже своїх шанувальників, і хлопці тренуються і готуються до міжнародних змагань. Вони розуміють про те, що завдяки фізкультурі і спорті вони можуть поставити для себе новий горизонт, нову мету в мирному житті. Спорт надає, по-перше, це нову дисципліну. По-друге, це дійсно організує людину і разом з своїми побратимами в своєму середовищі готуватись досягати поставленої мети. І тоді, коли людина проходить саме такі шляхи, досягає якоїсь мети, отримує медаль, вона розуміє, що в цивільному житті вона може складати такий же самий план. Вона може складати план для досягнення бізнес якоїсь власної моделі, вона може складати для себе план кар'єрний, і вже рухаючись цим планом, вона досягає своєї мети. І сьогодні ми в Ужгороді, наприклад, були на відкритті одного з хлопців, який вже в статусі ветерана АТО, він повернувся до мирного життя після участі в бойових дій в 128-й бригаді, і в Ужгороді він відкрив власну кав'ярню. І це дуже важливо, коли люди виходять з депресії, вони намагаються долучитись до розбудови держави саме створенням бізнес таких цікавих різних проєктів. Саме завдяки цим активним хлопцям у нас відкриваються різні бізнес-проєкти. До державної скарбниці долучаються ще податки від цих проєктів. Хлопці знаходять себе в цьому. Вони відкривають нові робочі місця для своїх побратимів, для сімей своїх побратимів, тому що є ще власна відповідальність до тих родин, до яких не повернулись до мирного життя хлопці. Тому не просто допомагають родинам загиблих, а їм пропонують ще додаткову підтримку. І тому саме от складається такі в кожній області ветеранські середовища, які піднімаються і намагаються економічно ставати незалежними. І це дуже важливо. Розкажіть, будь ласка, можливо, більше про проекти, які були успішно втілені в нашій країні. От з різні, можливо, спортивні змагання, в яких беруть участь учасники бойових дій. Трошки про це. Минулого року була створена громадська спілка Національна рада спортивної реабілітації захисників України. І вона об'єднала тільки тих хлопців, які брали безпосередньо участь в бойових діях на сході України з різних бригад, з різних батальйонів. І вони обрали кожен для себе розуміння і власний досвід з різних видів спорту. І ця Національна рада спортивної реабілітації захисників України, вона почала створювати партнерські відносини з національними федераціями різних видів спорту. І завдяки цим партнерським відносинам почали працювати різні проекти. І почали працювати не тільки як в національному форматі, а й в міжнародному форматі. Завдяки співпраці з Федерацією футболу України були проведені такі змагання, як Кубок нескорених, де хлопці, які втратили здоров'я, вони отримали різні форми ушкоджень на війні, вони з різних областей, вони змагались в зміні футболу. В січні цього року був започаткований Кубок нескорений з футзалу. Це теж дуже важливо. Минулого року було проведено разом з Федерацією легкої атлетики ветеранська десятка в місті Києві, коли хлопці 300 осіб, ветеранів, вони брали участь, і вони з великим задоволенням пробігли саме десятку. Це ця дистанція, коли може без підготовки кожен пробігти, але з розумінням вони вже відчувають після того, як доходить до фінішу, що вони можуть і далі бігти, але для цього потрібне тренування. Тому завдяки підтримки Федерації легкої атлетики і Міністерства молоді і спорту в місті Києві був започаткований проект на Олімпійській арені. Це головна арена країни, і кожного вівторка і четверга
Хлопці приходять разом зі своїми родинами, безкоштовно з тренерами Федерації легкої атлетики, тренуються 2 рази на тиждень і готуються до наступних змагань, до наступних випробувань. І запрошують всіх бажаючих безкоштовно, в гарних умовах, але це такий проєкт, щоб зрозуміли і інші області. І ми хотіли би, щоб в кожній області на майданчиках, які дійсно на сьогоднішній день стадіони, будь-які спортивні майданчики, вони ожили. Щоб хлопці могли не тільки відновлювати власне здоров'я, щоб хлопці могли об'єднуватись і розповідали один одному, що завдяки спорту ми можемо відновити не тільки фізичне здоров'я, а й психічне своє здоров'я. І це ми отримуємо через найближчим часом. Наша держава отримує вже відновлених хлопців з своїм баченням, новим баченням. І дійсно вони готові розбудовувати нашу країну. Статистика, скажіть, чи можете ви навести дані, ну, приблизні, бодай, який відсоток бійців, учасників бойових дій повернулося до нормального мирного життя саме завдяки спорту? Ну, на превеликий жаль, за цей час це приблизно 5-7%. Ага. Але вражає те, що, знаєте, на сьогоднішній день близько 500 учасників бойових дій, які пройшли за програмами протезування. В кожного різні ці були ураження, але в більшості цих хлопців вони стають не просто героями націями, вони стають для, ну, особливо для мене, коли я з ними спілкуюсь, це дійсно хлопці, які надихають. Надихають своїм прикладом. І я можу сказати, що важливий приклад – це Вадим Свириденко, який втратив кінцівки рук і ніг, і він постійно бере участь в різних змаганнях, в тренуваннях, і не здається, він постійно тримає собі форми. І можу сказати, що Олександр Попруженко з Києва – молодий хлопець, лейтенант, який прикрив собою від вибуху гранати і врятував життя 15 хлопців, він, на превеликий жаль, втратив зір. Він в марафоні морської піхоти в Вашингтоні пробіг 42 кілометри. 42 кілометри людина, яка втратила зір. Наскільки я знаю, ви його супроводжували, так? Я супроводжував Олександра Дармороза. Ага. Але так само, так само він втратив зір і втратив нижню кінцівку. Ми з Олександром Дармарозом разом тренувались, ми бігли в Києві ветеранську десятку, 10 кілометрів, а потім в Вашингтоні ми разом з ним бігли 10 кілометрів. Дуже хочу сказати, що це дуже сильна людина. Він не зупиняється в своїх мріях, і він намагається ці мрії втілити в життя. І він, ми коли з ним спілкуємось, дуже часто він розповідає, що він же придумав новий якийсь проєкт. Він зараз там відкрив масажний кабінет. Людина, яка втратила зір, втратила кінцівку, масажний кабінет. Він говорить, що він хоче там розводити пташок. Він дуже хоче ще відкрити реабілітаційний центр. І він не зупиняється, і він рухається. І хлопці, які дійсно з його бригади, вони з ним спілкуються, вони намагаються його в цьому підтримати, і вони не можуть сказати, що коли вони самі втрачають саме сенс життя, вони розуміють, коли приходить якийсь такий стан депресивний, вони згадують про Олександра Дармороза, і вони думають, що ми не маємо права саме доводити себе до такого стану. І це надихає дуже сильно, і коли ти спілкуєшся з такими людьми, ти розумієш про те, що в нас тільки перемога. Найближчим часом, коли люди не просто вірять, вони вкладають свій особистий вклад, вони вкладають саме свою мотивацію, саму віру в перемогу, і це дійсно наближає нас до розуміння конкретної мети. Розкажіть, будь ласка, можливо, на сам кінець про плани. Які вони, і, можливо, є якісь проекти, котрі запровадите саме на Закарпатті найближчим часом?
По-перше, я хочу сказати, що завдяки указу президента України Петра Порошенка, який він підписав минулого року про підтримку учасників бойових дій з фізкультурно-спортивної реабілітації, цей указ як документ надає можливості в кожній області для місцевих органів влади підтримати хлопців в їх намаганні щось змінити через спорт. Тобто це підтримка і фінансова, матеріальна хлопців, їх проєктів саме на місцях. І коли хлопці вагаються, якщо в них немає досвіду, вони звертаються до Національної ради спортивної реабілітації захисників України, що ми хочемо започаткувати в нашій місцевості якийсь проєкт, в якийсь турнір. Але нам не вистачає фахівців, нам не вистачає там методології. І, будь ласка, допоможіть. Тому Національна рада спортивної реабілітації захисників України формує пакет для того, щоб хлопці його отримали і з цим розумінням долучає на місцях цих фахівців від федерації легкої атлетики, футболу, бадмінтону, тих федерацій, які відгукуються і готові підтримати. І саме спершу це мотивація і бажання. І разом ми зможемо і в Закарпатті, і в Мукачеві, і в Ужгороді, і в Берегово, в Віноградово, будь-де, якщо буде бажання і мотивація, разом ми зможемо допомогти і приїхати, і разом створити будь-який проєкт, щоб дійсно ми пишались хлопцями, пишались цим краєм, пишались тим, що ми не просто активні. Ми, українці, це завжди шанували себе, шанували свою культуру, шанували те, що ми вміємо гуртуватись. А коли українці гуртуються, їм будь-який ворог – це не ворог. Ми можемо перемогти будь-кого. На власній землі ми дійсно господарі. Ну що ж, на цій чудовій ноті, я думаю, ми завершимо. Дякуємо вам дуже гарно за мотивацію. І, власне, хочеться ще більше працювати і хочеться допомагати. Дякуємо вам. Ну, а в нас в гостях був Костянтин Вінниченко, помічник уповноваженого президента України із питання реабілітації учасників бойових дій, ветеран АТО, доброволець. Ну і, власне, людина, котра мотивує і допомагає. З вами ми зустрінемося вже незабаром, тому не перемикайтеся. Слава Україні! Героям слава!